Донецьку фільтрувальну станцію зупинено. Бойовики обстріляли персонал підприємства. 17-й пакет буде. Держдеп попереджає, нові санкції проти Росії не за горами. Бойкот чемпіонату. Європарламентарі запропонували ігнорувати футбольну першість у Росії. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини у студії Олексій Фадієв. Вітаю. До 9 зросла кількість жертв ДТП у Кривому Розі. Ще одна людина померла сьогодні зранку. Хто саме, у поліції наразі не повідомляють. Стан двох постраждалих покращився. Ще один досі у критичному стані. Загалом у лікарні залишаються 16 людей. І нагадаю, напередодні у центрі міста зіткнулися легковик, маршрутка та автобус. На місці загинули 8 пасажирів маршрутки. Травми одержала 21 людина. До лікарні потрапив також водій легковика, який, ймовірно, і став винуватцем аварії, оскільки виїхав на перехрестя з другорядної дороги на жовтий сигнал світлофора. Нині він у спецпалаті під охороною. Лікарі кажуть, у чоловіка травми середньої тяжкості. Його вже повідомили про підозру і найближчим часом оберуть запобіжний захід. Якщо провину доведуть, водієві загрожує до 12 років в'язниці. Нові втрати серед українських військовиків на Сході. Один боєць загинув, трьох поранено минулої доби. Окупанти вели вогонь із артилерії, били по Зайцевому під Горлівкою. Найбільше ворожих атак зафіксовано на північній ділянці зони АТО. Бойовики обстріляли позиції армійців у Новоолександрівці та Троїцькому. Вздовж усієї лінії розмежування, особливо на півдні Донеччини, не вщухають обстріли з гранатометів та стрілецької зброї. Загалом за добу їх було 45. 4 вже сьогодні. Приходи мінометів калібр 120, 82 мм. І було чути по піскам роботу артилерії. Передова в районі Донецька. Наші солдати кажуть, ворожа артилерія та міномети тут не вмовкають ось уже кілька діб. І вже періодично з цього терикону українських захисників обстрілює танк. Буває, що виїжджає танчик, і під то, коли працюють міномети, він може зробити там пару пострілів та назад укриття. Великі калібри небезпечні, втім бійці бодай чують постріли з них. Армійським сленгом – виходи. Після цього ховаються в укриття. Солдати розповідають, інша зброя тут куди страшніша – гвинтівка снайпера. Стояли там на ряді, там, такої, як виходиш, там, подивитися в бінокль, то чують на повітках таку, ну, чують, що снайпер працює. Ось така весняна погода є ідеальною для роботи ворожих снайперів. На вулиці потеплішало, на деревах ще не з'явилося листя, тому вони годинами можуть перебувати у своїх схоронах і видивлятися жертву. Ну, а це результат їхньої роботи. Час назад десь тако. Краще так не стояти тут. Дерева та гілки навколо скрізь посічені ворожими кулями, тож бійці на самому нулі пересуваються в окопах якомога нижче. Необережний рух призводить до непоправного. Днями трагедія сталася на сусідній позиції. Так, було, що загинув наш товариш від кулі снайпера. Наші позиції, якби ми їх намаскували, але ну, самі розумієте, що зеленки немає. Вистежити ворожого стрільця вкрай важко. Зазвичай вони добре маскуються, та бійці кажуть, є в них гроза снайперів. Кулеметник із позивним «Дід». Володимирові 60, воює вже 3 роки і влучає в супротивника як справжній віртуоз. До тої посадки достану. Ну, не з першого вистрілу, а ну, очередю сніму. З Донецької області Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Роботу Донецької фільтрувальної станції призупинять на невизначений час із міркувань безпеки. У компанії «Вода Донбасу» повідомили, що зараз триває евакуація персоналу. До таких дій керівництво підприємства спонукав інцидент, який стався напередодні. Увечері бойовики обстріляли автобус, який перевозив працівників станції. Кульові поранення отримали 5 людей, один із постраждалих у тяжкому стані. І нагадаю, що підприємство забезпечує водою Авдіївку, прилеглі селища, а також окуповані Донецьк і Ясинувату. До Львова з дводенним візитом сьогодні прибув військовий комітет НАТО. Представники Альянсу зустрінуться з керівництвом Генерального штабу, зокрема обговорять реформування українського війська. Пізніше відвідують Академію сухопутних військ та проінспектують Яворівський полігон.
Ну, а тим часом «Укроборонпром» продемонстрував бронетехніку, яку надала Україні Польща. Це БМП-1АК. Військові провели тренувальні стрільби та засвідчили високу якість бронемашин. БМП оснащені оптичними приладами та сучасними радіосистемами. Крім того, нова система фільтрів та екранів гарантує захист екіпажів від радіації, хімічної та біологічної зброї. Технічну допомогу на півмільйона доларів надав українським прикордонникам уряд Канади. Техніку передали напередодні у Краматорську. Працівники Держприкордонслужби отримали комп'ютери, радіостанції, програмне та апаратне устаткування. Це дасть змогу військовим фахівцям розгорнути захищену від кібератак інформаційну мережу. Двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути український кордон, затримали правоохоронці. Один із них – громадянин України, інший виявився росіянином, колишнім військовослужбовцем. При ньому знайшли військовий квиток із записом про нагородження за участь в операції у Сирії. Затриманий розповів, що під час служби за контрактом у 15-17 роках на ракетному крейсері «Варяг» він неодноразово доправляв у Сирію бойовиків приватної військової компанії «Вагнер». Окрім людей, перевозив і озброєння. В кінці декабря ми вийшли з порталу Євостока. За кілька годин до відправлення там з'явилися чоловік 30-40 якихось неізвісних людей без опознавательних знаків. По слухам, по общению на кораблі були найомники групи Вагнера, але фактично їх ніхто не представляв, хто це є. Потім в январі, в январі 16-го року, коли ми вже підійшли к берегу Сирії, в районе порта Тартус пришли катера в ночное время. Люди выгрузили со своим грузом, и больше их никто не видел, никто о них не разговаривал. Санкції проти Росії наразі розглядають у Білому домі. У цьому запевнила прес-секретар Держдепу США. Зараз питання активно обговорюють на міжвідомчому рівні, пояснила Гізер-Нойерт. Інформацію про те, що Вашингтон готує новий пакет санкцій проти російських компаній, пов'язаних із постачанням різного обладнання до Сирії, поширили ще 10 днів тому. А нещодавно американське видання The Washington Post із посиланням на свої джерела повідомило, що президент США Дональд Трамп нібито призупинив запровадження додаткових санкцій проти Росії. 2018 стане роком активної боротьби з бездоріжжям, таке обіцяють в українському уряді. Водночас прем'єр-міністр Володимир Гройсман зазначив, фінансування на ремонт та будівництво доріг отримують лише ті організації, які прокладають автошляхи якісно. Ямковий ремонт. Так, він не є ефективний. У 2018 році масштабно будуть продовжений капітальний ремонт, реконструкція і будівництво доріг. Звісно, ми маємо питання сьогодні до якості виконання робіт і до халтури, яку ми маємо, але я точно знаю, що ми не будемо платити за жодний сантиметр чи метр дороги, який зроблений на халтуру. Одна людина постраждала внаслідок стрілянини в Одесі. Напередодні ввечері на гаражний кооператив, розташований між житловими будинками, напала група невідомих. Усі були у балаклавах і бронежилетах, стріляли, за попередніми даними, з травматичної зброї. Використовували нібито і шумові гранати. Учасників конфлікту, а їх більше 10, затримали і відвезли до поліцейського відділку. На Донеччині внаслідок вибуху димової гранати постраждав 16-річний підліток. Інцидент стався у Костянтинівці. Вибухівку знайшли двоє друзів, вирішили її підпалити. Граната рвонула в руці одного з них. Юнака шпиталізували з численними пораненнями. У поліції встановлюють усі обставини події. Різанина сталася у райвідділку поліції у Черкасах. На правоохоронців напав чоловік із ножем. Постраждали троє поліцейських, одного з них шпиталізований з серйозним пораненням. Подробиці у Станіслава Кухарчука. Зранку центральний вхід черкаського відділення поліції огороджено. Працюють експерти. Всіх відвідувачів пускають з тильної сторони будинку. Зайвим очам правоохоронці не раді, тим більше журналістам. Доброго дня.
А все через те, що о 7 ранку один з відвідувачів влаштував тут справжню різанину. Це відео з камер спостереження. Його вже видалили з соціальних мереж. На кадрах чітко видно, як все відбулося. Чоловік в спортивному костюмі з величезним ножем несподівано накинувся на слідчого, який проходив повз. Після цього невідомий повернувся в холрайвідділку і, озброївшись ще палицею, вільно там розгулював. Все це тривало майже 1,5 хвилини. Нападника таки затримують, але він встигає поранити ще двох поліцейських. Найбільше дісталося слідчому. У нього ножове поранення плеча. Досить небезпечно, тому що кровотеча досить така масивна була. От, я ж кажу, була проведена практично зразу її зупинка кровотечі. Пацієнт доставлений був на жгуту, який тримався вже десь хвилин 20. От. І, відповідно, зразу були надані такі мероприятия. Ближче до обіду у поліції погодилися прокоментувати подію. Як виявилось, нападник прийшов до відділку, аби зустрітися із дільничним інспектором. Чому накинувся на правоохоронця, поки невідомо. Зараз працюють з затриманим. Буде з'ясовувати, чому так само така подія трапилася. Тобто він зброю приніс собою? Ну так. Я так розумію, або в нього був рюкзак, або в рюкзаку, або, можливо, десь в одязі був. За фактом нападу на поліцейських відкрито кримінальне провадження. Нападнику загрожує довічне позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. На хабарі у понад 7 тисяч доларів погорів співробітник «Укрзалізниці». Таку суму керівник одного з відділів регіональної філії вимагав від директора підприємства, з яким відомство уклало договір на постачання продукції. Натомість обіцяв безперешкодний переказ грошей від держустанови. Чоловіка затримали. Під час одержання 180 тисяч гривень відкрито кримінальне провадження. Сутичка між депутатами та активістами сталася напередодні у столичній адміністрації. Там мали говорити про збереження історичної спадщини на Поштовій площі, вулиці часів Київської Русі. На засідання прийшло близько сотні небайдужих. Люди чекали голосування понад 6 годин, тож коли під час розгляду питання депутати раптом почали виходити, активісти кинулися їх спиняти. Двері сесійної зали не витримали сутички. Зрештою, сесію перервали та перенесли на 19 квітня. У Рівному знайшли 7-річного хлопчика, який весь день сам блукав містом. Знесилену дитину помітила жінка, яка гуляла парком. З'ясувалося, дідусь вигнав малого з дому. Чим закінчилася історія, розкажуть наші кореспонденти. Маленького хлопчика, що самісінький блукав вулицею, помітили неподалік у парку «Хімік». Коли одна з жінок поцікавилася, чому він один, дитина розповіла, йти йому нікуди, бо дідусь вигнав з дому. Він казав, що дуже болять ніжки, бо він дуже довго ходить, шукає маму. На питання, а чому ти не йдеш додому, давай ми тебе заберемо, то відповідав, що дідусь дуже його б'є, ось тому він туди не повернеться. Жінка викликала копів. Патрульні, які прибули на місце події, встановили, де проживає цей хлопчик. У помешканні поліцейські застали ще його 5-річну сестричку і нетверезих родичів, діда й бабу. Дівчинка просила забрати їх з дому через побої родичів. На цьому відео 7-річний Віктор та його 5-річна сестричка Аліса вже в автівці патрульних. Переглядають мультики та смакують бутербродами. Дана сім'я була вже взята соціальними службами на облік. Батько цих дітей знаходиться в місцях позбавлення волі. Мати виховує дітей самих, працює. Дані діти перебувають більше часу без матері. Дід з бабою, який опікується теж дітьми, зловживає спиртними напоями. Нині братик та сестричка Вітя і Аліса в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Почувають себе задовільно, вони граються безпосередньо зараз в своєму дитячому колективі, відповідно до віку їхнього. Наразі буде проводитися така психологічна робота щодо адаптації дітей. А у соціальних органах вирішують долю малюків, чи залишати їх у родині, адже до матері хлопчика вже були зауваження. Дана сім'я попала в поле зору нашої служби ще раніше, коли вже був випадок, що менший хлопчик, він якби залишав квартиру і мама подавала його в розшук. З нею проводилася відповідна профілактична робота. Працівники служби перевірили помешкання, де жили діти. Бабуся та дідусь запевняють, дітей з дому не виганяли, доглядали, як могли. Журналістів до оселі подружжя не пускає. Це мої внуки. І які б вони не були, може, для когось самі погані, але для мене самі лучші. Бо я бабуся, в чомусь наша вина є. В
всіх вина. А от мати дітей каже, каятися нема у чому. Про це вона заявила соціальним працівникам. До журналістів Ольга не вийшла. Марина Григорян, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівне. І далі у випуску прохання про допомогу. Її потребує 8-річна Маргарита з Козятина. Коли дівчинці було трохи більше року, лікарі встановили їй діагноз – дитячий церебральний параліч. Зараз вона проходить численні курси реабілітації, нещодавно перенесла операцію. Медики запевняють, прогрес є, втім необхідні ще кілька хірургічних втручань і коштують процедури десятки тисяч гривень. Маленька Маргаритка з Козятина не більше у житті мріє бігати і гратися разом зі своєю сестричкою. Проте такі звичні для більшості дітей розваги даються їй надзвичайно тяжко. Усе своє життя дитина бореться з діагнозом ДЦП. Для цього кілька разів на рік проходить реабілітацію, а нещодавно перенесла операцію. Тепер більшу половину тіла дівчинки сковує гіпс. Скільки вложено сили, терпіння, нервів, але ми не будемо здаватися, ми знаємо, що ми повинні ходити, вивчитись в школі, вивчитися на лікаря. У свої 8 років дівчинка знає абетку, вміє читати, писати і рахувати. Любить власноруч робити подарунки для друзів. Це теж все обв'язки, це ми робили такий оберіг. Ага. На Пасху. Оці гілочки, оці вербові, ми їх всували у пінопласт, тобто я всувала. Компанійська і дружня Маргарита прагне навчатися у школі разом з однолітками. Вчителі вважають дівчинку здібною та старанною. Вона опановує шкільну програму на рівні з іншими першачками. Вона саме найкраща в класі. Іноді, коли я задаю вірша, вона приходить до школи, тому що їй це подобається. І вона, коли розповідає вірша, дітки, звичайно, з таким захопленням на неї дивляться, що такою виразністю ніхто так не вміє, як вона. Така, ну якби зірочка повинна стати на ці ніжки, піти і добитися якихось успіхів, ті, які вона може добитися. Попереду у дівчинки ще кілька хірургічних втручань, а між операціями дитині необхідно проходити курси реабілітації. Лікар каже, дівчинка має усі шанси на одужання. Вона стоїть, але з підтримкою. Вона може робити декілька кроків, але з підтримкою. І поліпшуємо обмін речовин клітин головного мозку для того, щоб клітини запрацювали. Необхідних для лікування коштів родина Маргаритки немає, тому просить небайдужих допомогти дитині одужати. Тільки віримо, що ми станемо на ножки, будемо ходити в школу, да, Маргаритка? Будемо навчатися. Ольга Клюєва, новини, телеканал Інтер. Допомогти Маргариті одужати може кожен із нас. Усі необхідні реквізити зараз на екрані, і їх також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Продовжуємо випуск новин. У центрі Єревана відновили рух транспорту через масові протести. Там вже кілька днів поспіль неспокійно. Близько 40 мітингувальників постраждали у сутичках із поліцією. Люди виступають проти призначення Сержа Сарксяна на посаду прем'єр-міністра. Парламент обрав його головою уряду напередодні. Таке рішення активісти назвали узурпацією влади. Кажуть, Сарксян хоче і надалі керувати країною після 2 строків на посаді президента, бо внаслідок конституційної реформи фактичним главою держави є саме прем'єр. Масові протести у Вірменії тривають від п'ятниці. У британському Солсбері розпочали хімочищення місць, пов'язаних із отруєнням Скрипалів. Працюють на 9 об'єктах, серед них ресторан і паб, куди постраждалі заходили незадовго до того, як їх знайшли у парку непритомними. Очищенням займатимуться майже 200 фахівців, на це знадобиться кілька місяців. Процес контролюватиме британське міністерство довкілля. Останнім випадком у переліку знущань Путіна з європейських цінностей назвали отруєння Скрипалів у Європейському парламенті. Там закликали оголосити дипломатичний бойкот чемпіонату світу з футболу у Росії. Звернення до урядів країн ЄС підписали вже 46 євродепутатів, так повідомив кореспондент Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Йозвяк. У листі також зазначили, доки Путін продовжує нелегальну анексію Криму, утримує українських політичних в'язнів і підтримує війну на сході України, не можна вдавати, що турнір проводить хороший сусід.
У Росії погрожують заблокувати Фейсбук, якщо соцмережа не виконає вимог Роскомнагляду. Серед них локалізація баз даних громадян і видалення забороненої інформації. Вдатися до блокування можуть уже наприкінці року після перевірки соцмережі. Раніше в Росії заблокували месенджер Telegram через відмову передати ФСБ ключі до шифрування кореспонденції користувачів. Надзвичайний стан у Туреччині діятиме ще принаймні 3 місяці. Оголосили його влітку 16-го року після невдалої спроби державного перевороту. І відтоді постійно подовжують. Цього разу вже у 7-е. Хоча, згідно з Конституцією Туреччини, надзвичайний стан може бути оголошений максимум на півроку. Нагадаю, майже 2 роки тому частина військових намагалася здійснити переворот, але спроба виявилася невдалою. Влада заарештувала десятки тисяч людей за підготовку, участь і підбурювання до заколоту. За грати, крім військовиків, потрапили судді, вчителі та лікарі. У США під час польоту пасажирського літака вибухнув один із двигунів. Загинула 43-річна пасажирка. І ще одну людину мало не викинуло назовні, коли уламок двигуна пробив ілюмінатор. Літак прямував із Нью-Йорка в Даллас. На облавку було 149 людей. Пілоти зробили вимушену посадку. Надзвичайний стан оголосила влада американського штату Оклахома, який майже тиждень вже потерпає від лісових пожеж. За останніми даними, вогонь забрав життя щонайменше 2 людей. В зоні лиха кілька житлових районів. Загалом уже вигоріло понад 100 тисяч гектарів лісу. Гинуть тварини. Приборкати полум'я пожежникам заважає потужний вітер і суха погода. Причини раптових займань наразі з'ясовують. Серед головних версій – необережне поводження з вогнем, але не виключають і навмисного підпалу. У Німеччині різко збільшилася популяція вовків – до 1500. Порівняно із минулим роком – це майже на третину. Хижаки останнім часом заходилися полювати на худобу. Фермери зазнають чималих збитків і погрожують відстрілювати вовків. Протистояти цьому влада фактично не може. Полювати на вовка у Німеччині не заборонено. Але водночас не можна робити цього без дозволу різних служб, які спостерігають за популяцією хижаків. І знову в Україну. У Кропивницькому жінка врятувала 7 дитинчат червонокнижних кажанів. Їх помітили будівельники під час ремонту офісу. Малих знає, жінка прихистила та виходила. А коли на дворі потеплішало, випустила на волю. Історія людської чуйності у нашому наступному сюжеті. Це парк у Кропивницькому. Сюди з родиною прямує методист обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Ксенія Ліснічук. В руках кілька коробок, усередині пухнасті знайди, червонокнижні кажани, нестопир середземноморський та руда вечірниця. Ось такий він, ось він уже хоче летіти. Знайшли їх сплячими будівельники, коли наприкінці минулого року змінювали вікна на роботі у Ксенії. Жінці стало шкода малих, і вона забрала їх додому. Що далі робити з ними, не знала, адже за освітою історик. Допоміг інтернет, зв'язалися з Харківським реабілітаційним центром для рукокрилих і відправили туди зо 20 червонокнижних кажанчиків. А вже за кілька днів будівельники їй знов принесли дарунок – ще 7 малюків. Ми не передали в Харків. Я сподіваюся, що я їм не нашкодила, як мінімум. Добре, що вони в нас є, у нас немає втрат. Кажанів довелось поселити у домашньому холодильнику. Як саме доглядати рукокрилих, консультували спеціалісти Харківського центру. Вони ж допомогли і зі спеціальним кормом. Ось такий був їхня вага на 1 лютого. Це вони вже в нас більше місяця пробули в холодильнику. Потім ось у нас було 2 з низькою вагою. Вони були, ці пішли спати, а ці були на відгодівлі ще ось ці дні. Тобто у нас індивідуальний підхід. Рятівниця кажанів з Кропивницького Ксенія стала настільки відомою, що рукокрилих знайдень їй почали передавати навіть з районів. Так у її холодильнику поселилася ще й руда вечірниця. Тепер уся компанія готується до своїх перших польотів. Кілька спроб і у кажанчиків все виходить. Вони летять у своє тепер вже самостійне життя. Даніл Снісар, Олена Бринза, Володимир Ковакін. Новини телеканал Інтер. Чотиринога швидка допомога. Лікарка у Киргизстані приїжджає на виклики верхи на коні. Каже, інакше у найвіддаленіші селища не дістатися. Щодня вона долає по 20 кілометрів та допомагає десяткам хворих. Хоча й сама вже на пенсії та має проблеми зі здоров'ям. Працює жінка неофіційно, а за власним бажанням, тому зарплатні не отримує.
Марафон на Північному полюсі. У льодовому таборі Борнео відбувся щорічний забіг. Змагалися 60 учасників із 20 країн. Долати 42 кілометри спортсменам довелося за температури мінус 33 градуси. Першим фінішував учасник зі спекотної Греції. Каже, бігти за такої холоднечі було дуже складно, а перемога стала для нього несподіванкою. Це неймовірно. Я грек, тому і не дуже пристосований до таких температур, м'яко кажучи. Це теж саме, якби ескімос біг марафон у пустелі. Було б вкрай тяжко, але я щасливий, що зміг подолати цю дистанцію. Не очікував, що стану переможцем марафону саме на Північному полюсі. У Києві нагородили молодих українських художників. Це п'ята премія «Пінчук-арт-центр» у галузі сучасного мистецтва. Члени журі розглянули понад 600 заявок і відібрали 20 номінантів. Кожен художник створив свій індивідуальний простір із живопису, скульптури та інсталяції. Володаркою головної премії і нагороди у 250 тисяч гривень стала художниця Анна Звягінцева. Її витвір – це поєднання фото та інсталяції. Малюнок, він дуже гарно передає, як людина думає. Момент поєднання думок, площини паперу та руки створює деякий витвір, який людина не художник, не називається мистецтвом, а я як художник беру і вношу це в простір мистецтва. Я не можу сказати, що журі дуже швидко дійшло консенсусу. У нас було дуже багато сперечань. Люди працюють абсолютно з різними аспектами. Тобто є там science-art умовно, є там відео. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.